українська мова визнавалась регіональною. В зв'язку з цим нам необхідно привести відповідність до закону своє рішення і скасувати рішення від 2012 року, тому що не може бути регіональна, друга регіональна мова російська. Є рішення Конституційного суду. Прошу всіх, якраз всі сьогодні ратують за закон, привести відповідно до закону рішення сесії і скасувати його за те, що якраз зазначав депутат Резніков. Тому що саме закон нам вказує, що його необхідно скасувати. Прошу перейти до голосування. Колеги, голосуємо. Рішення не прийнято. Так, колеги, наступне рішення порядку денного 32 про звернення депутатів Миколаївського